охранял малазийский Боинг, а точнее его остатки. Собирали вещи, детские, телефоны, планшеты, осколки. К большим осколкам нас не допускали. Ось так затриманий прикордонниками громадянин України розповідає про завдання, які отримував від кураторів з Росії. Зокрема, як з кінця серпня 2014 року у розпал бойових дій на Сході здійснював охорону місця катастрофи, збитого російськими військовими літака рейсу MH17. Чоловік проходив службу в складі одного з воєнізованих підрозділів бойовиків, розповідає старший офіцер сектору з питань взаємодії з засобами масової інформації Східного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Прикордонники зі складу об'єднаних сил затримали громадянина України, який в 2014 році приймав участь у незаконних збройних формуваннях на території Донецької області. Він здійснював за винагороду від 500 до 1500 російських рублів збір уламків даного самоліту та особистих речей пасажирів. Також, за словами даного громадянина, він спостерігав військовослужбовців Російської Федерації в районі місця падіння літака. Чоловіка передали представникам поліції. Йому загрожує позбавлення волі на строк до 8 років. І сьогодні у пункті пропуску Станиця Луганська прикордонники спільно зі співробітниками СБУ виявили чоловіка, який у пакеті серед одягу сховав приціл для стрілецької зброї. Його нібито придбав на ринку в окупованому Луганську та переміщував через лінію розмежування на прохання товариша. А трохи пізніше прикордонники під час огляду виявили у чоловіка, який повертався з непідконтрольної Донецької області, трохи більше 700 грамів вибухівки. Попередньо це пластична вибухівка, яка використовується для підриву конструкції чи підриву під час проведення інженерних робіт. На даний час речовина вилучена, передана співробітникам компетентних правоохоронних органів разом з чоловіком, який її перевозив. За словами Юрія Трубачова, не виключено, що в такий спосіб проросійські найманці планували підготовку терористичних актів на території України. Христина Асика, Олександр Воробйов, агентство телевидения новости.